Виставка, яку відкрили в обласній державній адміністрації, складається із трьох розділів. Перший стосується періоду Козаччини та Української Народної Республіки. Головний експонат тут – копія сторінок Конституції гетьмана Пилипа Орлика та вольності війська Запорозького. Оригінал, написаний латиною, зберігається у Швеції, а його аналог на староукраїнський – у Москві. Ми є авторами однієї із перших писаних конституцій, яка хоча і не діяла, але була написана за багато десятків років до американської конституції або конституції Польщі. Окрім Конституції, у першому розділі – копії таких документів, як Коломацькі статті, універсали Української Народної Республіки 1917-18 років та декларація директорії УНР. Другий розділ розповідає про радянський період, репресії проти представників української інтелігенції, нищення культових споруд та ідеологічну обробку населення. Ознайомитися з цими документами в той час пересічні громадяни не мали можливості, нині ж вони у вільному доступі. Щодо змісту ми не могли ні прочитати, ні осмислити, ні сказати свою думку щодо цих речей. А, звичайно, відкрилися шлюзи, так би мовити, да, тільки в останні роки в період незалежності. Завершується експозиційна підбірка документами, які відтворюють події демократичних перетворень в Україні, зокрема і на Полтавщині, у першій половині 90-х років ХХ століття.